Вночі російські терористи атакували Одещину трьома хвилями. Від падіння уламків ракет спалахнуло декілька пожеж. Пошкоджено гуртожиток одного з навчальних закладів, житловий будинок та супермаркет. На місце події відразу виїхали рятувальники, вони намагались приборкати вогонь. Вибухової хвили у кількох будівлях вибито вікна та пошкоджено припарковані поруч автівки. На трьох об'єктах виникли пожежі, уточнили в Одеській військовій адміністрації. Також під час нічної атаки по Одесі постраждало 7 закладів освіти, 6 у Приморському районі та 1 у Хаджибейському. У дитячих садках, школах і центрах розвитку пошкоджено вікна та двері. Проводяться роботи з ліквідації наслідків. Відомо про 3 постраждалих – це співробітники супермаркету. Усім надана медична допомога. Двоє з них госпіталізовані. Так сказати, коли з області сипеться, вибігаєш. У мене вилічило з музики сняти. Хто буде краєвідністратися? Тергова терористична атака на Одесу. Ви бачите, що творить город. Ми поруч з ДСНС. Комунальні служби співпрацюють, відпрацьовуємо, заспокоюємо людей, працюємо. Близько 2-ї ночі ворог завдав ракетних ударів по одному з населених пунктів Запорізького району. Внаслідок обстрілу повністю зруйновано 2 житлові будинки. Пошкоджено ще 2 будинки та у сусідніх повилітали вікна. Врятовано 3 людей, 2, на жаль, загинули. Також вночі армія РФ вкотре вдарила по житлових кварталах Херсона. 2 чоловіків 48 та 44 років отримали важкі поранення, у 85-річної жінки травми середнього ступеня тяжкості. Їх усіх було ушпиталено. Повітряні сили ЗСУ повідомляють, що у ніч на 14 серпня 2023 року ворог здійснив кілька хвиль атак ударними безпілотниками та крилатими ракетами. Усього застосувавши 15 ударних БПЛА і 8 крилатих ракет калібра. Силами та засобами ППО усі цілі знищено. Також на Бахмутському напрямку зенітним ракетним підрозділом повітряних сил знищено ворожий ударний гелікоптер К-52. Він має озброєння для знищення броньованої техніки, повітряних цілей та живої сили. Також гелікоптер може виконувати функції командирської машини і координувати бойові групи. Його орієнтовна вартість – 16 мільйонів доларів.